рішення міської ради. Приступаємо до роботи. Приступаємо до роботи. Перше питання про внесення змін до рішення міської ради від 21.01.16 року за номером 50 про бюджет міської ради на 2016 рік. Викликано воно перегляд цей перевиконанням бюджету у першому півріччі, суму, яку спрямовуємо на зміни, тобто додаємо до нашого бюджету як дохідні, так і видаткові частини 6 мільйонів 700 тисяч. По бюджету є питання в когось? Нема питання? Нема. Нема питання? Нема. Пророблено, проговорено кожна стаття, кожне призначення. Ставлю тоді на голосування. Ігор. За. Федор Наталій. За. Гал Віталій Іванович. За. Гал Святослав. За. Техніка Ростовський. Але ввечері на 112 каналі депутат Верховної Ради Іван Крулько, який є членом бюджетного комітету, розповів, що на прошлому тижні відбулося засідання комісії по бюджету, де розробляють мінімальну заробітну плату, мінімальну пенсію, доведуть до мінімального прожиткового кошика, тобто 3307 гривень. А позаяк у нас всі податки прирівняні до мінімальної заробітної плати, тоді із нового року єдиний податок буде не 310 гривень чи 320, як буде мінімальна заробітна плата з 1 грудня 2016 року, а вона буде 600 з чим-то гривень. І всі ці податки, надходження будуть у бюджет, тому що вони теж прирівняні всі до мінімальної заробітної плати. А ми знаємо, що населення обнищало, підприємці обнищали. Я розумію, що треба. Зараз про 80 гривень. Аби поповнити, комусь треба піднімати. Що населенню піднімати. Це одно. Чекайте, на я договорю своє. Я тим виступам народних депутатів, бюджетним комісіям, життя показало, я жодному не вірю. Якщо буде таке, дай Бог, нехай воно буде, ми вправі взяти і переглянути. Но ризикувати за півроку, а потім вони розведуть плечима, що не вийшло, бо немає грошей. Ми вправі то переглянути. Ми є сесія, ми є колегіальний орган, податок є сугубо наш, місцевий. І ми, якщо таке, тут ми всі є, ми сядемо всі в місті і переглянемо сторону зменшення. Є планові цифри бюджету, які ми на старті при прийнятті бюджету, ми їх затверджуємо по кожному виду податку. По кожному виду податку, і вони от на цей, за ці півроку спрацювали ліпше. Тобто стали більше збирати? Стали більше збирати. Ну як більше, реєструвалися більше, може, підприємців. Більша плата пішла по акцизу, більше плати пішло по оформленню паспортів. Ну, по різним видам, як податкових надходжень, тобто податків, так і неподаткових надходжень. І штрафних санкцій, і різного виду. І це загальна сума і вийшла? І ця загальна сума вийшла 6 мільйонів 700 тисяч, на що ми вносили сьогодні зміни. Відповідно, цю суму, вона нам добре, ми на неї десь і розраховували буквально з перших місяців, бо бачили, що почало по окремим видам податків більше поступати. Воно дає нам можливість збільшити коло і об'єкти того запланованого, що не було в стартовому бюджеті, але ми хочемо того зробити, тобто містові треба. Конкретизуйте, для чого саме? Шановні, тут ну, львіну долю цих грошей ми направили на дошкільні навчальні заклади. Рахуйте, половину цих грошей, 3 мільйони 377 тисяч, ми направили на дошкільні навчальні заклади. Із них 1 100 і ще 200 – це на заробітну плату енергоносії, бо ну, пам'ятають, коли проходили бюджетні процеси, що нам порядка біля, тобто біля ну, до 4 до 5 мільйонів не додала держава до утримання наших установ. Хоч то делеговані повноваження, які би десь мала держава повністю забезпечити
фінансуванням, чого не зробила. Там навіть воно не хватало до кінця року ні на зарплату, ні на харчування взагалі не говорю. За якісь ремонти, придбання, то взагалі держава не рахує. То скидують на наші плечі, на місцевий бюджет. Зараз дитсадки міста знаходяться у відпустку цей місяць. З 1 липня почалися ремонтні роботи у кожному дитсадку. І ці гроші, крім тих 1 100 000, що на зарплату, і 200 тисяч на енергоносії, всі йдуть на виконання таких робіт, як ремонти дошкільних закладів.